вітання всім в ефірі Радіо Майдан. В студії працює Олена Горобець. Ми працюємо у прямому ефірі, тому зовсім скоро зможете долучатися до розмови в студії. Сьогодні, 20 лютого, в Україні вшановують День Героїв Небесної Сотні. В багатьох містах України, в тому числі і в Кропивницькому, проводяться меморіальні заходи, присвячені пам'яті загиблих героїв. Часова дистанція неминуче збільшується, і це дозволяє осмислювати події, що відбулись аналітичніше, ґрунтовніше. Саме тому темою сьогоднішньої нашої розмови є осмислення пам'яті про Революцію Гідності в науці, літературі, вихованні. І гостями, відповідно, нашої сьогоднішньої студії є Наталія Вельгун, учасниця Кіровоградського Євромайдану, директорка Кущівської гімназії. Доброго дня. Вітаю. Пані Світлана Проскурова, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України ЦДБУ імені Володимира Вениченка, координаторка робочої групи зі збору спогадів учасників Кіровоградського Євромайдану в рамках проєкту «Майдан. Усна історія» Українського інституту національної пам'яті. Доброго вечора. Доброго вечора, так. І також Кирило Поліщук, поет, учасник Кіровоградського Євромайдану та співупорядник збірки революційної поезії «Доперекат». Вітаю. І отже, я би хотіла, щоб ми почали розмову з тої роботи, яку проводив Інститут національної пам'яті одразу по гарячим слідам, і до якої долучився наш університет педагогічний під керівництвом. Група працювала пані Світлани Проскурової. Розкажіть, ця робота, скільки тривала і чи на сьогодні завершилася, після того, як вийшла збірка, присвячена от спогадам учасників Євромайдану з Кропивницького. Дякую, пані Олена. Я дуже рада, що в студії саме ви, тому що ви самі брали участь в подібній роботі, в збиранні матеріалів усної історії. Це дуже, дуже відповідальна робота для мене. І я таку роботу проводжу з факультетом історії та права з 2007 року, серйозно. І співпрацюю з Інститутом національної пам'яті. Тоді ще Ігор Рафаїлович Юхновський був його директором. А одразу по свіжим слідам до нас в університет після Майдану звернулись Тетяна Привалко, Тетяна Кавтунович, це працівники, координатори, керівники цього проєкту, із пропозицією взяти участь нашому університету. Ми відгукнулись, і для мене величезна честь, що ми взяли участь в цьому проєкті. Проєкт відбувався в кілька етапів. Перший етап – це була підготовка запитальників, підготовка студентів, власне, до такої подібної роботи. І другий етап, власне, інтерв'ювання. І третій етап – транскрибування, навчання, як правильно це репрезентувати, ці матеріали. Ось. І Інститут національної пам'яті провів кілька семінарів в Києві для учасників проєкту. З нами виступали дуже гарні знані фахівці цієї справи. Ось такі, як Зінченко, наприклад, Олександр Зінченко, який має досвід інтерв'ювання, знає, як працювати з матеріалами усної історії, як саме, саме подібне інтерв'ювання здійснювати. І ми такі інструктажі проводили з нашими студентами, і вони також брали участь ось в подібному навчанні, а потім ось робота. І скільки вам вдалося зібрати інтерв'ю? Вдалося зібрати понад 50 інтерв'ю з учасниками Євромайдану в нашому місті. І з ними ж, з тими ж, хто був і в нашому місті, і в Києві. В Києві, і на Київ. Частина з них увійшли до книги, яка стосується регіонального виміру Революції Гідності, спогадів про ці місцеві Євромайдани. А частина залишилася для наукового опрацювання. Для наукового опрацювання. Вони в вільному доступі, і вони в інститут передані всі в Інститут національної пам'яті. Тобто на сайті Інституту національного пам'яті? Так, вони там мають бути. Разом із зафільмованими якимись епізодами, з фотосвітлинами, разом ось з таким матеріалом. Власне, я так розумію, що спогади пані Наталії також є серед них. Чи, і ці спогади збирали в 2014 році, одразу по гарячим слідам? В 2015-му. В 2015-му. Через рік.
Через рік. Ну, все одно це ще були дуже, дуже свіжі спогади. Зараз уже минуло 6 років, і чи поверталися ви до цих спогадів, чи перечитували те, що писалося тоді, те, про що ви говорили тоді? Як це вже сьогодні в ті деталі, чи змогли б ви згадати? Власне, те, що ми говорили для запису, його не потрібно перечитувати, тому що ми говорили про ті речі, які ми прожили, і про те, що є в нашій пам'яті назавжди, і ми про них пам'ятаємо. Тобто ви і сьогодні про це так говорили, точно так само, як і в 15-му році? Ну, оскільки там були свідчення подій, як все це відбувалося, то я би сказала те саме. Там не було оцінки подій, там не було аналітичного матеріалу. Тобто ми просто свідчили, як все це відбувалося, як ми були задіяні в цьому процесі, хто із нас виконував яку функцію, яку роль ми відігравали у Київському майдані, саме наш Кіровоградський Євромайдан. Тому такі спогади, вони лишаються незмінними. Єдине, що змінюється там нашої аналітики, нашого критичного бачення, немає, а це якраз та частинка, що в нас в нашій свідомості змінюється. Ми чим більше віддаляємося від цих подій, тим чіткіше бачимо, що саме відбулося із суспільством, що які трансформації відбувалися в нашій голові, і тому розуміємо, ну, чому ми так діяли і чому саме так на такий спротив пішла Україна. Звісно, що я думаю, що після того, як пройде десяток років, сьогодні 6 років, пройде десяток років, можливо, і не одне десятиліття, ми вже по-іншому будемо дивитися на цю ситуацію і по-іншому оцінювати. Так, от, власне, очільник Національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло говорить про це наступним чином, що Майдан як протест був задокументований у цифрі, але для того, щоб потрібно як мінімум 50 років між самою подією і періодом її осмислення. Тобто до сьогодні в першу чергу збиралися ось ці свідчення, і те, що виходила література, це живі свідчення. Чи справді будете чекати 50 років, я вже звертаюся до пані Світлани, як науковця, для того, щоб почати осмислювати те, що відбулося, чи вже сьогодні все ж таки якась аналітика почала писатися? Олена, я не думаю, що варто чекати 50 років, щоб осмислювати. Ми історики, ми мусимо випереджати події, напевне, що. І історія – це причинно-наслідкові зв'язки. І моя оцінка цих подій взагалі не змінилась. Дивно, пані Наталія, що ви кажете, щось міняється. Я як ставилась до цих подій, як до абсолютно адекватної відповіді активної більшості української на те, що відбувається в країні, це була абсолютно адекватна відповідь. Абсолютно адекватна відповідь. Тоді активна більшість врятувала країну, врятували Україну нам. Ось, і причому це була відповідь на, можливо, нерозумні дії пасивної більшості тоді. Ось, я гадаю, що ми будемо, ця моя думка, вона колись, ви її пригадаєте, і вона буде зрозуміліша, можливо. Я вам дуже дякую. Кириле, найбільше відгукувалося на події Революції Гідності творчі люди, письменники, поети, безпосередньо в сам період. Можливо, згадаєш, як це відбувалося, як ти писав. Ти достатньо багато написав творів, які сьогодні, власне, і вийшли на обкладинку цю. Один з назва із одного з віршів вийшла на обкладинку цієї книги антології Кропивницького Кіровоградського Євромайдану. Так? Uh-huh. От ось вже, бачите, не назвеш його Кропивницьким Євромайданом, Кіровоградський Євромайдан. Як змінювалося твоє відчуття і бажання творити, як це все відбувалося? Ну, власне, Кропивницьким став через Кіровоградський Євромайдан. Не було б Кіровоградського майдану, не було б Кропивницького, тому що я пам'ятаю, як було віче, коли вирішували, чи
чи зносити Кірова з площі, там, де ми збиралися на Євромайдані, і коли було вирішено, під'їхав кран, зняв його, і дихати одразу стало легше, а ще вільніше стало дихати, коли місто почало носити назву Кропивницький. І для мене особисто назви мають значення. Якщо говорити про власне вірші, то дійсно ось до цієї книги «До барикад. Збірка кіровоградської революційної поезії» увійшло кілька моїх віршів, власне всі мої вірші, які я написав, про революцію гідності, і писав я їх власне тоді, коли відбувалися ці події. Тобто, якщо говорити про мене, то в мене в моїй творчості не відбулося якогось певного осмислення, тому що писалося все по найгарячіших слідах, тобто в той самий час, коли все відбувалося. Від того вірші я перечитував цю збірку буквально вчора і сьогодні, і помічаю, що вірші доволі наївні. І у багатьох теж неосмислені, вірші доволі емоційні. Не знаю, наскільки б зараз, наприклад, якщо говорити, вони б якимось чином писались би по-іншому. Я думаю, якби я захотів зараз осмислити ті події, я б написав би зовсім інакше. Ми з тобою були співпорядниками цієї збірки, і я пам'ятаю, що нам тоді говорили старші колеги, так, поети, про те, що не поспішайте, дайте трошки витримати це по гарячим слідам. Ну, знову ж таки, не про 50 років, але про те, що має бути дистанція між осмисленням і між тим, щоб виходили якісь речі. Сьогодні, коли вже минуло 6 років, як ти оцінюєш, чи вчасно вийшла ця книжка, чи повинно було витримати час, дочекатися, зібрати більше поезій, я не знаю, або там кращий відбір здійснити поезії? Можливо, частково можливо, вони мали рацію про те, що можна було почекати, але я думаю, що саме в цьому цінність цієї книги, в тому, що вона була написана і видана, до речі, що вона була видана в травні-червні 2014 року, а всі вірші вже зібрані, підготовлені були буквально в лютому, мені здається, тому що ми планували видати її ще під час подій Революції Гідності, і щоб поширювати її, власне, на Майдані, тобто, але зрозуміло, що книга це вимагає певного часу виробництва, коштів. Ми досі вдячні тим меценатам. Ми так само збирали вільно кошти, 28 меценатів, які хто скільки міг пожертвував для того, щоб вийшла ця книга. Потім ми цю книгу через презентації, одна з яких була у нашому місцевому театрі, такий театралізований перформанс. Той, хто був, той пам'ятає, що там відбувалося. Ми всі ці кошти збирали, і вже тоді ми хотіли направляти їх на потреби Майдану, а вже направляли їх на потреби армії, ті кошти, які вже були зібрані. І я дійсно думаю, що варто було написати ту книгу і видати її саме тоді, через те, що це свіжі спогади, вони є цінними. Зараз можна зробити ще одну, власне, осмислення вже з іншими віршами. Хоча, я думаю, якби ми видавали її зараз, якийсь би відсоток віршів, я думаю, навіть 60-80% могли бути ті самі, через те, що я не зустрічав, принаймні, у наших місцевих поетів якихось нових віршів про ці події. Думка наступна про те, що Сьогодні почала з'являтися вже трошки часу минуло, і крім вірш, це найшвидший спосіб, так, поетові, письменнику відреагувати на події. А для роману, для більших форм потрібно більше часу. Тому сьогодні почали з'являтися романи, але вони вже містять за собою далі війну. Тобто, якщо навіть починається з Майдану, то далі йде війна. Тобто про те, що ці всі речі, які виходили тоді, вони могли вийти лише в 2014 році. Спогади, які були де Майдан можна було відокремити від війни. Тому що сьогодні, коли ми говоримо... Все-таки є такі вірші, бо все-таки час, ми видавали їх уже пізніше, і тому трохи віршів тут є. Тобто не цілком всі вірші виключно. Тобто чи можна було б сьогодні відділити революцію від війни, якби ми говорили про... Якраз сьогодні, якраз це було б неможливо. Я так вважаю, що навіть в цю книгу, яка створювалася ще до війни,
все одно потрапило кілька віршів. Ну, тобто процес редагування був довгий, і через те... Ну, і 20 лютого сьогодні вийшло, вже офіційно так. Визнано, це день початку російської агресії. Тому, так, лютий місяць – це вже почалася російська агресія. Кілька віршів таки сюди потрапило, а так, я думаю, що ні, неважливо було б. І вже б... Збірка вже б не була революційною поезією, вона б вже була революційно-воєнною або просто воєнною поезією. Тобто виключно революційною її зробило те, що ми її видали саме тоді. Так. Я десь буду погоджуватися з тобою, тому що так, ми спільно працювали над цією річчю. Пані Наталя, ви працювали, ще були заступником директора в так. школі, і тоді, і зараз працюєте, весь час працюєте з дітьми. Але якщо в 2014 році діти вже, ті, хто були дітьми, вони сьогодні студентами є, так, і, можливо, вже хтось і закінчив університет, тобто це вже були люди свідомого віку, сьогодні ви працюєте з дітьми, які є учнями, які на час революції ходили в дитячий садок. Як змінюється ставлення учнів, активність, сприйняття, як ви бачите по їхніх реакціях, тому що заходи проводитись почали ще з 2014 року в школах, коли запрошували учасників Революції Гідності проводили якісь вихідні моменти. У сприйнятті учнів, у тому, які питання вони задають, як вони реагують на все це, бачите зміни і... З чим вони пов'язані? В якому напрямку вони змінюються? Я пам'ятаю період Майдану, коли я сама тут була щодня на площі, і діти про це знали, тому і батьки про це знали, і знали про мою позицію. Це не те, що не приховувалось. Я вважала це навпаки за честь. Я була переконана, що моя позиція правильна, як і зараз. І я пам'ятаю, як я зайшла в школу, і 9 клас, в яких я була вчителем української мови та літератури, значить, вони в себе за партами сиділи, готові до уроку, і коли я зайшла, вони почали скандувати «Банду геть». Так? Це для мене це означало, що вони підтримують мене. Так? І навіть був такий момент, коли в однієї дівчинки на Майдані була наклейка про підтримку Януковича. Так? До мене діти прибігли юрбою і один на випередки почали говорити: «Наталя Миколаївна, а там от на щоденнику там в Аліни чи в Карини наклеєна наклейка про Януковича». Тобто діти тоді орієнтувалися, ну, я так вважаю, на лідерів, тому що якби я не була для них лідером, вони, певно, не підтримували б мої ідеї, тому що все одно нас була меншість. Так? І більшість тоді, я не хочу сказати, що більшість були на антимайдані, але більшість займали вичікувальну позицію, хто переможе. Тоді ти були тією частиною активної громади. Так. Ну, власне, зі студентського Євромайдану розпочалися ці події. Так. Діти, які ще не могли виходити самі на Майдан, але вони так, також, але вони, активно проявляли так, себе. Але вони підтримували. І це означає, за 6 років. Як і змінюється? Це означає, що і дома, я думаю, батьки були на тих же позиціях, тобто підтримували Майдан, тому що якщо ці діти в такому ключі говорили. Зараз діти, ну, дивіться, якщо зараз брати дітей, наприклад, 14 років, мінус 6 років, це їм було по 8 років. Тому ні про яке осмислення цих подій іще не може йти мови. Так? Вони дізнаються про ці події зараз навіть не з підручників історії, тому що події Революції Гідності прописані в 11 класі. Так? А якщо я беру учнів нашої школи, найстарші 9 клас, то вони дізнаються, власне, із того, що вони бачать телевізори в інтернеті і із нашої подачі. Це позакласні заходи. Ми переважно на таких заходах не аналізуємо події, ми знайомимо їх із хронологією подій і подаємо документальні свідчення. Це перегляд фільмів. Так? Вони сприймають це дуже чуттєво. Деякі дівчатка плачуть, коли переглядають ці кадри. Але, ну, мені видається, що це таке сприйняття уже як подій там Другої світової, наприклад. Да? От вони в підручнику про це прочитали, побачили, вони знають, що це колись було в історії. Да? І тим більше, що події... Це вже пройшов ось цей період. Не... Так? Так, вони, ну, ті діти, да, які дізнаються про це з підручників і які про це дізнаються з телевізійних передач, вони здебільшого це сприймають уже ті історичні події, які там десь
колись були. Зрозуміло, що це не говориться про учасників, тому що ті люди, що це прожили, то для них це просто. Все ж таки, діти в 2014 році. Однозначно, це різне сприйняття, це дуже, це кардинально різне сприйняття. Це з різних полюсів погляди. Ще до вас питання. Чи простежуєте, чи працюєте ви з тим, щоб показати дітям взаємозв'язок між їхньою позицією? Тому що багато хто говорить, в мене, зокрема, є дитина, якій 11 років, яка кричала нам в 3,5 роки «Пан Дугеті». Так, і це вже відображається на тому, як він сприймає сьогодні. І будь-які прояви авторитаризму, будь-які прояви, ну, він їх не сприймає. І так само це вони роблять на рівні класу. І в мене сьогодні була також зустріч з шестикласниками, які разом зі своїм вчителем згадували, як вони захищали свою гідність, коли до них було неправильне ставлення з боку з одного з вчителів. І вони, так, ось у нас був свій маленький Майдан. Чи ви помітили десь, коли вони, можливо, ще не вже не усвідомлюють зв'язку з подіями Революції Гідності, так, в своїх зміні своєї поведінки. Але чи діти стали сміливішими, нетерпиміші до авторитаризму? Ну, якраз в цьому плані наше суспільство виросло. І виросли, зокрема, діти. Тобто для них оце поняття гідності і честі, воно стало не просто ближчим, а стало зрозумілішим. І це, ну, навіть частиною їхнього життя. Тобто вони дуже часто говорять про те, що вони гідність мають, так, і ніхто не має права посягати на цю гідність. Тому я вважаю, що це величезна в цьому заслуга Революції Гідності. Так? Тут наше суспільство виросло. І, ну, можливо, я думаю, що і потрібно ще акценти робити на тому, що Революція Гідності, щоб не стало це прислів'ям, яке ми не розуміємо, щораз наголошувати і пов'язувати, пояснювати, чому саме гідності конкретними ця революція. Подіями. Да. Да, ну, ми реалізували протягом минулого року проєкт «Бути гідними героєм» вчитель історії. Да? І ми щоразу робили на цьому акцент. Що це означає? Бути гідними героїв. Да? Що таке гідність? Хто герої є нашої країни? Да? І вже на прикладах на сучасних, саме Революції Гідності і сучасної, і новітньої російсько-української війни ми робимо акценти і пояснюємо. Пані Світлано, все ж таки, тому ж таки, як до вас, як до історика, етнолога і дослідника, питання, а коли ж будуть оці результати осмислення вже аналітичного? Ви маєте досвід вивчення інших історичних подій, так? Коли між подією і вже такими ґрунтовними працями проходить певний період. Тобто спочатку збирається матеріал, потім осмислюється, опрацьовується одними істориками, потім іншими, потім вже в якомусь п'ятому наближенні опрацюванні з'являється якесь глобальніше бачення, так? Взаємозв'язків і всього іншого. Ну, Олена, мені здається, що справжні історики вже сьогодні все переосмислюють. Філософ Оксана Забужко дуже багато про Майдан пише. Письменниця, так. Письменниця Алексієвич, письменниця, збирачка усної історії. Є молоді дослідники. Я хочу похвастатись двома молодими дослідниками в такій структурі, як Мала академія наук. Одразу по слідам свіжим було зроблено дві роботи, які зайняли у Богдана Галася друге місце в Україні на всеукраїнському конкурсі. Це наші Скрипалевські діти. Це абсолютно. Це аналіз війни на Сході. Він сам з Іловайська, хлопчина. Так? Це йому дало можливість поступити успішно, абсолютно блискуче поступити в Червоний університет, як його називають. Да? Імені Шевченка, так. Так. А іншому Роману Бібіку, який прекрасну роботу захистив, теж друге місце взяв по Україні на всеукраїнському конкурсі. Така розвідка, історико-біографічна розвідка, присвячена герою Небесної Сотні Віктору Чміленко. Прекрасна робота, з якою він захистився в Києві. І ось їхні ці наукові доробки, вони не тільки дозволяють самим науковцям реалізуватись молодим, так, але і оприлюднювати, репрезентувати якісь речі, такі дуже важливі для суспільства. Це були ідеї самих дітей працювати над цими темами? Чи... Не так, звісно, вчителів.
От Роман Бібік – це Наталія Станіславівна Бібік. Ну, мої ідеї, напевно, тому що я науковий керівник була. Галась, там Олександр Наумович. Далі ну, я як науковий керівник і сам Богдан Галась. Ось я думаю, якось так. Тепер Кузьмович Микола цього року захистив магістерську роботу на тему усної історії, до якої він сам долучився, ось Майдану. Також це все дуже важливо, тому що це нагадування. Нагадування. Тобто не можна забувати. Про... Ми собі уявляли події Революції Гідності окремо, та, як окремий так. період. Але якщо ми зараз відходимо на, певний, на певну відстань, на певну дистанцію, чи можна говорити про якесь переосмислення того, ну, хронології, так? Так. Яка хронологія цієї події? Чи це буде поєднано з тими подіями, які були ще 2004 року? Чи це один процес історичний? Чи це буде поєднано з подіями війни, і це буде єдиний процес, знову ж таки, тобто, коли ми говоримо про явища так. і про взаємозв'язки явищ? Є вже сьогодні ось це переосмислення хронології і взаємозв'язків цих подій? Звичайно, ви, напевне, самі, Олена, даєте відповідь підспудно на це запитання, тому що так, напевне, що ви це вже самі відчуваєте, що є переосмислення. Я погоджуюся з тими дослідниками, які взагалі так далі ще хронологію беруть, десь кажуть, що та ну ось треба відлік брати з героїв Крут, напевне, ще з подій Української революції. Так, ось тоді саме народжувалась та Україна. Якби вона тоді не народилась, ми б її не було б чого захищати, не було б що, за що боротися. Ось якось так. І 90-й рік, це революція на граніті, це вже щось було нове, студентські якісь да, протести. А потім нарешті довго очікувана, довго вистраждана ця незалежність, так, суверенітет. А потім 2004 рік, помаранчеві протести. Це всі ланки одного ланцюга, на мою думку. І Революція Гідності – це продовження, і це не кінець, це продовження нашої боротьби за... І не початок. І не початок, звісно, що. І не початок. Тому чекати, що ось завтра все буде прекрасно, чудово, ну, це, звісно, можливо, так. хтось і чекав. Ну. Кириле, що стосується, вже в нас мені режисер сигналізує, що залишилось дуже мало часу, що стосується художнього осмислення подій, які відбуваються саме на території нашої області, зокрема в Кропивницькому, чи спостерігав ти, що, чи сам пишеш щось нове, щось більш синтетичне, щось більш аналітичне, можливо, якісь інші форми, і про що б це могло бути? Ну, власне, я нічого не пишу. І на цю тему. На цю тему, так. Тому що, ну, мабуть, треба почекати, я думаю, що не можна просто взяти і подумати, візьму і напишу. Треба, мабуть, щоб воно саме прийшло. І, власне, тоді воно саме і приходило. Тобто не було такої думки, що треба ось написати на цю тему. Тому я не думаю, що хтось із авторів, який писав до цієї збірки, власне, щось думали. А я хочу сказати, що зараз пік взагалі літератури про Майдан був 14-15 рік, зараз менше, тому що весь фокус вже зосереджений на літературу про російсько-українську війну, і Майдан там виступає як, ну, скоріше, прологом до цього всього. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. На жаль, у нас дуже мало було часу. Важливо, знову ж таки, для осмислення, для формування якихось нових сенсів і тез, треба буде продовжити розмову і не лише збиратися на такі події, на такі в такі дні, коли є привід календарний. Так, тому будемо продовжити розмову. Я нагадую сьогодні нашим телеглядачам та радіослухачам, що говорили ми про осмислення подій Революції Гідності у культурі, науці, а також у вихованні. І гостями були Світлана Проскурова, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України ЦДПУ імені Володимира Вениченка, координаторка робочої групи зі збору спогадів учасників Кіргазького Євромайдану. Наталя Вельгун, учасниця
учасниця Кіровоградського Євромайдану, директорка Кущівської гімназії, а також Кирило Поліщук, поет, учасник Кіровоградського Євромайдану, співобрядник збірки революційної поезії «Доберегат». Ви дивилися, слухали програму «Радіо Майдан». Дякую, на все добре.